Увага! Приготуйте ковід-сертифікати. У місті патрулює рейдова група. Чергову перевірку громадського транспорту та закладів харчування зранку провели представники мерії разом з поліціянтами. Щоденно екіпажі контролюють дотримання правил карантину та зазначають, з початку 2022-го склали лише 3 протоколи. Як працюють рейдові групи та як на це реагують містяни, бачила Анастасія Вільхова. Познімайте оці намордники, не смішіть людей. Тривав 5-й день помаранчевої зони. Сьогодні рейдили на зупинці поблизу ЦУМу. Там завжди великий потік людей. У полі зору інспекції – маршрутка 87Б. Водій карантинних норм дотримується, а от пасажири грішать. Також звертаюся до всіх пасажирів, будь ласка, всі одягаємо і перебуваємо тільки в масках. Під час пересування транспортного засобу. І також до підходу і перебування на громадських місцях. Я з цим соглашусь. Где я з цим соглашусь? Далі за курсом – тролейбус. Там усі в масках. Серед сумлінних пасажирів і пані Людмила. Вона з власного досвіду знає, що нехтувати ковідними заборонами не можна. Я боліла дуже тяжело ковідом і розумію, що це треба простити. Аби нагадувати дніпрянам карантинні обмеження, рейди вже стали частиною буденного життя міста. До цього ми працювали самостійно. Наші представники виходили в качестві профілактичних заходів, доводили як до пасажирів ті необхідні заходи, щоб дотримувалися це, а саме носіння і одягання маски медичної, дотримування дистанції. Працівник Національної поліції відповідно до адміністративного кодексу має право складати адміністративний протокол. Наша роль департаменту транспорту – це як попереджені профілактичні заходи. У разі, якщо зафіксують порушення, поліція складає адміністративні протоколи. Сьогодні такий склали і в одній з кав'ярень міста, куди завітала рейдова група. Співробітники баристи, чи як називаємо їх, цього закладу, вони відмовились надати дані, що вони пройшли вакцинацію. А як ми знаємо, одне щеплення – це обов'язкова умова для того, щоб співробітників обслуговував, відвідував чи у таких закладах споживчого ринку, громадського харчування. Зараз підійде мій управляючий, будете з ним розмовляти. Я не можу видавати таку інформацію. За відмову надавати ковід-сертифікат – адміністративний протокол та штрафні санкції. А ми рушаємо далі. Наразі я прошу перевірити, як ви дотримуєте скарти. Так, звісно. Я бачу вас із співробітників у масках, це дуже добре. Однак я хотів побачити сертифікати. Що у вас? Всім остановіться і показати сертифікати. Вакциновані та сумлінні. На прохання рейдової групи показати документи співробітники ресторану за лічені хвилини звітували про вакцинацію. У 2021 році спільно з нашими співробітниками та працівниками поліції було виявлено та задокументовано 130 фактів порушень карантинних обмежень. Звичайно, складено 130 адміністративних протоколів. З початку січня місяця на сьогоднішній день складено 3 протоколи. Сьогодні виявили тільки одне порушення. Та правоохоронці нагадують про штрафи тим, хто нехтує карантинними нормами. Якщо поліціянти застукують вас у громадському місці без маски, доведеться сплатити від 170 до 255 гривень. Анастасія Вільхова, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий».